Почни з реп-пісні, яку ти склав тільки що на мій день народження. Імпровізація. Там не дуже реп був, там було, що Там було, що Олег Скрипка — це фонтан енергії, це джерело емоцій і так далі. Ну я не вмію це робити. Не хотів мене перетворити. Олег Скрипка — це фонтан енергії. Олег Скрипка — це фонтан енергії. Енергії. 60 років, а скільки енергії? Олеже, дивися, тут мене, ну, так, упаковочка така собі, але... Це картина? Так, це картина, але, дивися, її малював не я, її малював мій друг. А я реально пожартував, а це реальна картина. Її малював мій друг, художник з Донеччини, його звати Сергій Сметанкін. Це картина на ящику від боєприпасів, тут написано, дивися, ящик Бахмут 2024, ДШВ 95-ка. От, це вони подарували йому. Значить, це малювалося спеціально для тебе. Ось така картина. І я маю честь її від його імені тобі вручити. Там ще гарна присвята, що це до зустрічі на концерті в Донецьку. Ось, Олеже, з великою приємністю я тобі передаю цей подарунок. Тепер я хотів розповісти. Дуже круто. Тепер я хотів би розповісти історію, якої ти точно не пам'ятаєш. Але вона пов'язана з тобою. Можна я людям розповім? Перший концерт? Перший концерт. Ну, де ми з тобою, ну, перший концерт за Кіаном Мельза, де ми з тобою познайомимося. Ні, я ж казав, що ти не питав. Добре. Можна я людям розповім? Значить, історія така. Провокативна? 96-й рік, якщо я не помиляюся. Перший концерт групи ВВЕ в ДК Корольова після повернення з Франції. Пам'ятаєш такий концерт? Це був ДК КПІ. Може, ДК КПІ. Я тоді ще був не місцевий, мене туди привели. Коротше кажучи, нас туди якось правдами-неправдами, мене і Василя Зінкевича-молодшого привели на цей концерт. Ми такі стоїмо в куточку, там повний зал людей. Ми десь стоїмо з боку і спостерігаємо за цим. І народ там фанатіє, дуріє, але що вони не роблять? Вони не слемляться. І в них немає стейдж-дайвінгу. Ти не пам'ятаєш цю історію, я її розповідаю, бо для мене вона важлива. Що таке стейдж-дайвінг? Стейдж-дайвінг — це коли артист стрибає зі сцени на голови глядачів, глядачі його ловлять, відправляють назад. Ну в КПІ там сідушки, там незручно. Можна сідушку зробити. Значить, це було не в КПІ, значить, це було в ДК Корольова, бо всі стояли. Це правдива історія. І може, це просто не був не перший концерт, а нам сказали, що це перший концерт. А може, це не ВВ було? Ні, це точно було ВВ. Ну і значить... Французами було. А ми з Васіком, ну я ще значно молодший, тоді десь в три рази легший, ну ладно, не в три рази, ну значно легший, і нахабний теж. І я, значить, прориваюся на сцену, стрибаю зі сцени в НАТО, люди шаленіють, вони такого не бачили, не знали, тут Луцьк, провінціали приїхали, привезли культуру. Ну, вибачте, що трошки на себе ковдру потягнув. Потім Васік за мною те саме повторив. Ну і врешті-решт дійшло до того, що публіка спонукала такі пана Олега стрибнути в натовп. Ти точно цього не пам'ятаєш? Все закінчилось тим, що далі пан Олег виступав напівголий, тому що на нього порвали сорочку. Наклав такі на сувеніри. Вибач, Олеже. Сорочка на моїй совісті. Я зрозумів, це реально була моя робоча сорочка. Я її там так от хто це був? Це був я. Я перший почав це неподобство на своєму. От, але ну, там порвав оцю сорочку, ми поїхали потім знову в Франції, і я шукав сорочку і знайшов ту, яка вже там знімалась в кліпі «Весна» і тому подібне. Оце якраз бачиш. На презентації «Весни» я теж був. Ти теж не пам'ятаєш? І тоді, до речі, ми його знайомилися. Але, ну, знайомство підтримали пізніше. Друже, я радий, що ти в нас є. Дякую. Від всієї України дякую тобі за все, що ти зробив для українського народу і української держави. Многое літа вже співали, я похабний тобі вже заспіваю. Многое літа, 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 многое. Цю версію я навчився співати, ну я її скоротив дуже сильно, для військовослужбовців 47-ї бригади, тому що коли я починав їм співати там ще «Воздрав'я, воспасіння», вони такі: «Яке воздрав'я, яке воспасіння, що ти нам тут виспівуєш?» І я це обрізав, і лишилося тільки ноги. Все, з повагою, з вдячністю. До зустрічі на концерті. Дякую.